Ви стояли в цій
Откуда же они разбраны? Да ты от них, блядь, убей! Мяча, конечно, матлошит. Спина, Коля! Давай, Димир! Хай работает. И дворец. Хай работает. Готовий! Юр! Надігай! Кач, виходь! У нього коліна на крестянь.
Заду, заду! Блять! Могли виграти, отак от шли. Здорово! Отак от шли, Кер! Браво, блядь! Трапісто, блядь! Коські, коські, блядь! Коник, ребят, з'їбав, блядь! Ні, блядь, блядь! Ви чо, собі вважаєте? Ви взагалі буде пішов. Ти подскажи, Ваш мяч, пацаны! Давай,
Наш м'яч? Ні, кажу, ваш м'яч зараз. Там, Олег. Одного держите. Чи заб'є плоска голка стіжа чи ні? Ні. Ми собі знаємо. Край є, в краю є! Атакуйся, Олег, ти допомагай, тоді, п'ятеро, чи що ти? Я відкриваюся. Thank you.
5 років. Бондаровский. Фамилия, скажи. А, бывает, да? Чё, бывает? Иди, Сань, не. Трём, трём, трох, трох.
Сядь, хай ще ж гра. Це пацани мерзли, тут треба більше. Дім! Казак любить такі передачі, я знаю. Казак як руками їх кидає. Така удобна, що просто вже. Що хочеш знайти і робити. Давай йому цей. Радуйся, дивись. Пасіруй, не відбирай, пасіруй. Дай вам. Минута. Я програв, бачите.
Плоско забьет, не сыграл никак. Не, ну конечно, бляха. Пришел чудак на зарубетки, стоит с Галей говорит. А я один всю игру всю тащу за двоих. Офигеть! Я с Галей, у нас парень, я сказал, что плоско забьет.